Наш марафон триває. Триває 70-та доба війни Росії проти України. В Києві 12-та ночі. Для вас працюють команди фактів ICTV та Вікон СТБ. Президент Володимир Зеленський звернувся до генерального секретаря ООН Антоніо Гутєреша допомогти з вивезенням з Азовсталі всіх поранених. Таке прохання він висловив у телефонній розмові, яку провів увечері. Президент подякував генсеку за докладені зусилля в першій евакуації, подякував також організаціям ООН та Червоному Хресту. Зеленський сподівається, що рятувальна операція продовжиться. Під час першого етапу з заводу вдалося вивезти 121 людину, тож висловив надію на успішне продовження евакуації, яка ще триває. Українські військові, які боронять Азовсталь, вийшли на зв'язок. Вони продовжують тримати оборону Маріуполя, спростовуючи заяви Росії про те, що агресор повністю контролює місто. Та все ж український генштаб підтвердив, загарбники таки зайшли на територію заводу. Через штурм напередодні загинули дві цивільні жінки. Та наші захисники залишаються вірними наказу і дякують усьому світові за підтримку. Російські окупанти обстріляли Харків з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Згорів будинок, гаражі, 10 автобусів і 5 автівок. А ще рашисти розтрощили центральний парк, так званий Харківський Діснейленд. По передмістю вдарили авіацію, повідомляють у генштабі. В області сталося 11 пожеж через обстріли. Під час ударів били в Дергачі, Золочів, Богодухів, Барвінкове. Але українські захисники женуть агресора подалі. Від Харкова вже звільнили село Молодова, що поруч із Старим Салтовим. Тривають бої за інші населені пункти. На Ізюмщині російська армія намагається наступати в напрямку Барвінкового, однак Збройні сили України знищують путінських солдатів і техніку. Ворог б'є підступно, ворог б'є виключно по житлових районах, по центру міста, ну і так само по області. Ми маємо, звичайно, успіхи по деяких напрямках по області. Для того, щоб не розкривати військову обстановку, я і про них повідомляти не можу, однак згодом ми про них всі дізнаємось. На адмінмежі Миколаївської і Херсонської областей постійно точаться бої. Ворог укріплює позиції, повідомив військовий губернатор Миколаївщини Віталій Кім. За добу російське військо втратило на лінії зіткнення 47 солдатів, 12 одиниць техніки, 2 безпілотники-розвідники і РЛС-станцію. Вранці Миколаїв, а навколишні села щодня обстрілюють зі смерчів касетними снарядами. За минулу добу постраждав приватний сектор. 11 жителів області отримали поранення. Кожного дня обстрілюють і обласний центр, і села на межі, де йдуть бойові дії. З усього, чим можуть гатять. Стріляють систему залпового вогню по площині повеликій для того, щоб завдати шкоди цивільному населенню там чи запугати. Росія ввечері вдарила ракетами по центру Дніпра. Про це повідомив мер міста Борис Філатов. Пошкоджена залізнична інфраструктура, заявив очільник «Укрзалізниці» Олександр Камишин. Серед працівників потерпілих немає. Масштаби руйнування оцінюватимуть після скасування повітряної тривоги. Вибухи чули у Черкасах та Києві. Тут спрацювала ППО. Також місцеві жителі повідомляють про вибухи у Запоріжжі та Миколаєві. Міський голова Броварів на Київщині повідомив про ракетний обстріл одного із сіл району. Через повітряні атаки окупантів сирени лунали в усіх областях, окрім Херсонщини та окупованого Криму. Кожного коригувальника буде знайдено. У СБУ відреагували на розповсюдження соціальними мережами відео останніх ракетних обстрілів у Дніпрі. Перші записи наслідків потрапляння російських ракет в залізничну інфраструктуру міста почали з'являтися у мережі вже за декілька хвилин після удару. Це прирівнюється до коригування вогню. Нині порушене кримінальне провадження, згідно з яким Служба безпеки документує усі подібні публікації, які несуть загрозу національній безпеці. Неспокійно було і на Одещині, та, на щастя, там нині обійшлося без жертв і поранених. Про ситуацію в місті та при Чорноморському регіоні загалом. Назар Бурхан. Минулий день на Одещині прийшов під звуки вибухів. Окупанти випустили по регіону 3 ракети з Каспійського моря. Втім, силам протиповітряної оборони вдалося їх знищити. Через кілька годин ворог повторно атакував і 2 ракети поцілили об'єкти інфраструктури в Бесарабії. На щастя, обійшлося без жертв. Російські окупанти намагаються проводити повітряну розвідку в регіоні, залучивши до цього безпілотники «Фортпост», які коштують до 7 мільйонів доларів. І за останні 2 доби Збройні сили України збили вже 2 таких БПЛА. Тактика ворога – намагання знищити наші об'єкти
інфраструктури, намагання знищити логістичні транспортні коридори. Наші сили протиповітряної оборони удосконалюють свою діяльність та ефективність. Збройні сили України повністю контролюють ситуацію в Одеській області і на її кордонах з невизнаним Придністров'ям, де окупант дестабілізує обстановку. Військові експерти запевняють, щоб захопити регіон, у ворога немає жодних ресурсів, а тим більше зробити коридор через південь України до Придністров'я. Їм не вистачає чоловічого ресурсу, технічного ресурсу, їм не вистачає фактично всіх ресурсів для іменно повномасштабного наступлення к Придністров'ю. У них достатньо ресурсів зараз виключно для утримання тих територій, тих позицій, які вони зайняли. Через постійне перебування корабельного груповування агресора в Чорному морі ризики повторних ракетних ударів залишаються високими. За останні два тижні від ракетних обстрілів «Руського міра» в Одесі загинуло 9 людей, зокрема і 15-річний підліток. Мета рашистів – дестабілізувати обстановку, але поки це точно росіянам не вдається. Я думаю, що російському війську просто нічого предоставити на полі бою, і вони прибігають просто до терору мирного населення. И таким образом пытаясь просто запугать, больше смысла обстрелов мирных кварталов я не вижу абсолютно. Під загрозою зриву нині курортний сезон в Одеській області, адже окупант розкидав у Чорному морі понад 400 морських мін. Замінованим залишається й Одеське узбережжя. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти», «Марафон», «Єдині новини». У бою під Ізюмом на Харківщині 4 квітня загинув наш колега, відомий журналіст Олександр Махов. Із перших днів повномасштабного вторгнення він пішов воювати на фронт, хоча міг відтермінувати мобілізацію. Торік Олександр прийшов працювати на телеканал «Дом», а до цього багато років був воєнним кореспондентом телеканалу «Україна». З перших днів російсько-української війни знімав сюжети з передової, неодноразово потрапляв під обстріли, а 2015-го зі зброєю в руках сам пішов на фронт. Згодом повернувся до журналістської діяльності. До 2014 року Олександр жив у нині окупованому Луганську. До останнього із ризиком для життя знімав і видавав у ефір, як окупанти захоплюють його рідне місто. Останніми днями, коли виходив на зв'язок із колегами, розповідав про пережите пекло, про тяжкі бої. Отримав незначне поранення і жартував – до весілля загоїться. Після війни мріяв одружитися, просто з фронту освідчився своїй дівчині. В Олександра лишився син від першого шлюбу. У квітні на передовій Махов зустрів свій день народження. Йому назавжди залишиться 36. Масштабна аварія на Рівненщині. Загинуло 26 людей, переважно пасажири рейсового автобуса, який прямував з Харкова до Польщі. Серед жертв двоє 17-річних підлітків. Загиблі – жителі 10 областей України, найбільше – з Київської. На трасі Київ-Чоп зіткнулося 3 автомобілі. Водій буса вискочив на зустрічку при обгоні. Через це перекинулася автоцистерна з диспаливом і врізалася в автобус повний людей. Спалахнула пожежа. Вижити вдалося тим, кого викинули через вікна. Решта пасажирів згоріла. Загинув також і водій буса. Поліція розслідує масштабну автотрощу. Я не пам'ятаю, як це все почалося. Вроді як і ожогів немає. Напевно, везде подряпався. 17-річний Даниїл – один з постраждалих пасажирів автобуса, який прямував з Харкова до Польщі. До тями прийшов уже в лікарні. Весь у ранах та забоях. Завтра у нього день народження. Каже, народився у сорочці. З Рівного виїжджали, прямували до Львова. Там мала бути пересадка водія. І з Львова вже до Польщі, до Вроцлава. Пам'ятаю дуже сильний удар. І трохи пам'ятаю, як я скло вибивав рукою. А ось Тетяна момент аварії пам'ятає. Жінка з Харківщини після початку вторгнення переїхала до столиці. А коли вибухи не вщухли і там, вирішила поїхати до Польщі до старшого сина. Вона дивом вижила. Ганяв нас бус, який підрізав. Я тільки побачила, як їде на нас бензовоз. Через вікна нас викинуло чоловік 10. Побачила, як чоловік біжав допомогти жінці. І загорілося це саме. Повністю все, такий вогонь, потім почала бахкати, дуже дим такий чорний, загорілося і бензовоз, і загорілося автобус. І все от це почало, люди там залишались ще в автобусі, вони згоріли заживо.
Запах пального досі чути в цій лікарняній палаті. Вантажівка везла повну цистерну диспалива. Від удару усе розлилося і вмить спалахнуло. Людей намагалися відтягнути з місця аварії очевидці, та не встигли. 12 постраждалих доправили до 3 лікарень області. Основна травма – це опіки і скелетні пошкодження, переломи. Шок були як і від отриманих травм, так і від того, що вони бачили це сам момент. Люди їхали і кажуть, спасалися, хто від війни, хто від цього, і тут таке сталося. Внаслідок зіткнення 3 автомобілів загинуло 26 людей. Це 24 пасажири автобуса з 10 областей України. Водій автобуса та керманич буса, який за попередньою інформацією і спричинив аварію. Поблизу села Ситне на трасі Київ-Чоп він пішов на обгін, попри те, що там суцільна смуга, яка це забороняє. Вискочив на зустріч лоб у лоб автоцистерні, від удару та перекинулась на бік і влетіла у автобус повний пасажирів. Місцеві люди злякалися, думали, що десь був якийсь підрив на поруч, яка знаходиться заправочна станція. Підійшли, подивилися, що то горить бензовоз, який перевозив дизельне пальне, їхав в сторону Києва. І автобус загорівся відповідно. Люди повилітали з автобуса від сильного зіткнення. Велику пожежу приборкували майже 4 години, а тоді діставали тіла, які дуже обгоріли. Дуже страшно було. І під автобусом були, і думали, що 2 шофери буде, то один був, що машини роздвигали і піднімали з-під бочок, і з-під автобуса піднімали, витягували. Просто всього-навсього куски тіла. Вщерть вигоріли і автомобілі. Ось долають наслідки автотрощі. Краном намагаються витягнути згорілий мікроавтобус. Те, що залишилося від бензовоза, вже завантажили. І ще залишається витягнути із кювету згорілий пасажирський автобус. Водій бензовоза знаходиться в лікарні. По кримінальному провадженню призначені вже 29 судово-криміналістичних та судово-медичних експертиз. Це чи не наймасштабніша аварія за останні 10 років за кількістю жертв. У поліції вже встановили усіх загиблих. І хоча нічого уже не змінити, постраждалі закликають водіїв. Це і так непростий для нас час дотримуватися правил дорожнього руху і не вбивати людей ще й на дорозі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти. ICTV. Єдині новини. І вже за декілька днів на автошляхах України відновлять роботу камер автоматичної фіксації швидкості. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» заявив очільник Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський. Нагадаю, напередодні внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на Рівненщині загинуло 26 людей, ще 12 травмовано. Нині за їхнє життя борються медики. За словами посадовця, це наймасштабніша ДТП за останні декілька років. І те, що в країні триває війна, зовсім не означає, що можна нехтувати правилами дорожнього руху, адже це те, що продовжує щодня вбивати наших громадян. В Україні для ввезення гуманітарних вантажів запрацювала митна електронна декларація, що повинно суттєво пришвидшити процес розмитнення та сприятиме зменшенню черг у митних пунктах, повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Для цього іноземцям та громадянам України необхідно скористатись спеціальним сервісом Державної системи гуманітарної допомоги. Е-декларацію можна заповнити з будь-якої країни світу. Для цього не потрібно електронного підпису. Всі анкети автоматично потрапляють до бази даних Державної митної служби. Після отримання примірника на електронну пошту його потрібно роздрукувати, підписати та передати митнику під час перетину кордону. Німеччина готова до ембарго на російську нафту. Для забезпечення її альтернативи країна матиме достатньо часу, переконані в Бундестазі. Німеччина має всі важелі для підтримки регіональних точок, які залежать від імпорту російської нафти. За словами президента Німеччини Франка-Вальтера Штайнмайера, значна частина їхньої економіки в минулому покладалася на російську енергоносії. Нині ж ця залежність різко впала на 15%. Ми підтримуємо пропозицію Єврокомісії про поступове скорочення залежності від російської нафти в найближчі 6 місяців. Звісно, про поетапне припинення імпорту газу та нафти з Росії говорять давно, але ми просто готові до цих заходів. Наш уряд працює над тим, щоб якомога швидше реалізувати енергетичну незалежність. Попри ракетні удари ворога, залізничний транспорт в Україні продовжує працювати, хоч і з затримками. Наразі із запізненнями рухають
зупиняються 20 потягів, зокрема в напрямку Одеси, Львова, Ужгорода, Івано-Франківська та Києва. Час затримки від 20 хвилин до 12 годин. Найбільше доведеться почекати пасажирам напрямку Київ-Чоп. Однак керівництво «Укрзалізниці» запевняє, працює над надолуженням графіку. Британський актор Даніел Редкліф продає мантії з Гаррі Поттера для допомоги Україні. Про це він написав на своїй сторінці в Інстаграмі. Кожну з мантій чотирьох факультетів Гогвартсу можна придбати за $35. Виконавець ролі Гаррі Поттера написав, що зібрані кошти він передасть на допомогу українським родинам, які постраждали через війну, розв'язану Росією проти України.